Це проєкт сьогодні головне на Суспільному. Я Поділля. Мене звати Олена Каміняш. Ольга Рибак, перекладачка жестової мови. Усіх вітаємо. Як переходять на воєнні рейки лісові господарства Хмельниччини? Про це нині спілкуємось із начальником Хмельницького обласного управління лісового та мисливського господарства Петром Пишком. Слава Україні! Героям слава! Пане Петре, побачила на вашому сайті інформацію про те, що висадили понад 2 мільйони 200 тисяч саджанців. Скажіть, це навесні чи це в межах тієї президентської програми загалом? Власне, це є в межах президентської програми. Ми висадили таку кількість, але справді ми кожного року висаджуємо велику кількість дерев. І завдяки цій програмі «Зелена країна», вона має там різні назви, самі різні, але для нас, лісівників, це дуже важливо є, що сьогодні у нас є відкрите зелене світло, власне, для того, щоб створити нові ліси. І, власне, в межах цієї програми ми створили, висадили таку кількість сіянців, так? Але і створили ліси на площі 86 гектарів, це нові абсолютно ліси, на землях, які деградовані, які вже, ну, в нас в основному область аграрна, а ці землі, які не використовуються в сільському господарстві, які родовані, інші, і ми сьогодні маємо можливість заліснити її і створити там абсолютно повноцінні, хороші, високопродуктивні насадження для наших майбутніх поколінь. Ну, вперше в новітній історії ми маємо справу з такою воєнною весною. Які особливості от заліснення під час цього періоду? Чи це якось позначається на вашій роботі в цей період? Пані Олено, я вам скажу, ви знаєте, ніколи не сподівався, що так воно буде, так? А буквально десь, може, півроку тому, чи минулого року, десь минулого року, можливо, і ми якось із своїми заступниками мали таку коротеньку нараду і десь обговорювали, десь як створити ліси. Ну, напевно, все-таки це було в межах цього проєкту «Зелена країна». І мені хтось, один із заступників, каже, ви знаєте, що в 41-му році, в 45-му, коли була Велика Вітчизняна війна, проходили бої, а лісівники створювали ліси. І в той час я не думав, що нас застане така ситуація, така реалія. І справді ми готові, бо вирощуємо кожного року величезну кількість посад матеріалу. Це порядка десь 5 мільйонів, так, бо ми вирощуємо вже за новими технологіями 2 мільйона, десь вже цьому році плануємо із закритою кореневою системою. Я пізніше, якщо буде можливість, я про це розкажу. А ще традиційно вирощуємо 3 мільйони з відкритою кореневою системою. Тобто сіянці в нас є, люди у нас є, війна. Але ми тилова область, дякувати Богу, яка тут і кулі над головою не літають, і інші речі. Все-таки це сьогодні і президент спрощує оподаткування, створює всі умови для ведення бізнесу, і прем'єр каже, що економіка має працювати. І для нас це, знаєте, святий обов'язок. І ми цього року реально створили, висадили на площі 442 гектара, значить, створили ліси. І ми це план виконали в повній мірі, так би мовити. І питання не в тому, щоб виконати показник, а питання в тому, щоб добротно і віднестися до своєї роботи і розуміти те, що ця робота і потрібна державі, а мало того, потрібна і для навіть загального настрою нашого населення, щоб розуміли, садиться ліс, значить немає паніки. Все буде Україна, тобто ми переможемо. І ми, власне, своїм прикладом хотіли показати, що незважаючи ні на що, на складні умови, дуже важко, все-таки ми свою роботу робимо, бо це наша робота, це є, власне, та цеглина в перемогу нашої держави над окупантами. Знаю, що минулого тижня була виїзна колегія під головуванням очільника лісової галузі України, і якраз там озвучувалася інформація про те, що ті збитки, завдані ворогом по лісовій галузі в Україні загалом, ну, розуміємо, що це насамперед ті області, де йдуть бої, вимірюються вже мільярдами. Скажіть, чи у нашій тиловій області є можливість,
і ресурс для того, щоб, можливо, якось надолужувати втрачене, компенсувати? Пані Олено, ми чітко розуміємо, нас є порядка 9 наших управлінь лісового господарства, які є під окупацією. Це і Сум, і Харків, і Чернівщина. Ну, в принципі, громада про це знає. І зрозуміло, що там не ведуться ці лісогосподарські роботи в повному обсязі, оскільки військова ситуація не дозволяє цього зробити. І тому на всіх областях, яких, де не проходять бойові дії, значить, ми повинні працювати і за себе, і за наших колег, які є під окупацією. І тому сьогодні ми подвоюємо свої зусилля, а дякувати Богу, є в нас такі можливості, ресурси, це насамперед кадрові, хороший ресурс. Хмельниччина, до речі, володіє хорошим кадровим ресурсом, мається на увазі лісівничим таким. Так? У нас є дуже серйозний і директорський корпус, і корпус головних лісничих, вже молодше покоління, які готові виконувати завдання, які потребує сьогодні уряд, президент, народ України. От хотілося б далі з вами поговорити про такі новітні технології заліснення. Ви вже про одну із них згадали – це вирощування саджанців із закритою кореневою системою. Поговоримо про це після фрагменту сюжету нашої колеги Вікторії Мельник. Вона була в Славутському господарстві і бачила той процес вирощування. Прошу. Славутське підприємство перше в Україні почало вирощувати дерева із закритою кореневою системою. На павільйоні площею 1700 метрів квадратних є автоматичний полив та затінення. Тут вирощують 550 тисяч хвойних дерев, розповів головний лісничий державного підприємства «Славутське лісове господарство» Олександр Веремій. Дугласія, ялиця біла, особливий аспект приділяємо основним породам, таким як ялина європейська, сосна звичайна. Олександр Веремій показує саджанець модрини із закритою кореневою системою. Після висадки він приживеться у 99 випадках. Переваги даної закритої кореневої системи є те, що вона є надзвичайно розвинута. Приживлюваність її складає орієнтовно 98-99% на лісокультурній площі завдяки тому, що корінь є захищений і він не обвітрюється під час викопки чи пересадці. Має надзвичайно велику силу та енергію росту при рості в наших лісових умовах. Пане Петре, що дає саме такий спосіб вирощування лісу? Такий спосіб сьогодні практикується практично у всій світовій практиці, європейській світовій практиці. Такий спосіб дає можливість, власне, отримати хороші високопродуктивні саджанці, з яких виросте хороше високопродуктивне насадження. Ця система використовується дуже активно в Європі. Дає можливість, знаєте, от громада хоче, каже, от ви заготовляєте ліс, а він росте дуже довго, а ми хочемо уже. То для того існує, власне, така технологія, яка, власне, дозволяє пришвидшити от створення таких насаджень. І, якщо ви чули от, із сюжету, власне, приживленість таких сінців практично 99%, майже 100%. Я це не змучуюся весь час говорити про те, що навіть наші дружини, жінки, котрі мають свою присадибну ділянку, де там вирощують там, цибулю, наприклад, чи інші якісь, не все сходить, правда, десь і посадили десь, воно там не виросло, там ще щось, тобто, або такий є якби природний відпад. То реально завдяки такій технології він є просто мінімізований. Ми маємо розуміти, що висадивши це, людям треба оплачувати, це певні затрати, інші. А ми сьогодні йдемо шляхом мінімізації таких витрат і отримання на виході хорошого результату. І я знаю, якщо застосувавши таку технологію, ми зможемо точно виконати програму президента «Зелена країна», це є перше. Друге, я знаю точно, що ми зможемо залишити після себе такі насадження, якими наші діти
і майбутні покоління будуть гордитися. Я переконаний в цьому. І про ці нові технології я готовий годинами розказувати, тому я всіх запрошую, хто цікавиться такою темою, чи хоче побачити мій кабінет, як кажуть, завжди відкритий, Кам'янецька 55. Будь ласка, приходіть, ми сформуємо якусь таку певну групу людей, ну в якийсь день, так, всіх охочих, і повеземо і покажемо. Бо ми показували цілій Україні, сьогодні, коли у нас колегія була, оце ж минулого тижня, де був і голова екологічного комітету Верховної Ради, було багато народних депутатів, був наш голова агентства, Державного агентства лісових ресурсів України, був і радник міністра екології, тобто всі були колеги, начальники зі всіх областей, і де ми ділилися власне досвідом, і він реально є в нас колосальний, і який може послужити прикладом для цілої України. Справді, це на Хмельниччині, ми за цей час напрацювали дуже багато таких гарних, це я називаю фундаментом, який дозволяє вже потім вибудувати все, що ми забажаємо. Тобто, я маю на увазі в нашій професійному напрямку. І на сьогодні ми вже, наприклад, впровадивши такі технології, які дають нам можливість отримати хороші сіянці. Ми маємо технології по догляду за тими сіянцями, які дозволяють нам цьому сіянцю не відпадати, а гарно проростати. Ми маємо технології вже збільшення деревної маси, як швидко наростити її і завдяки чому. І в нас дуже багато таких, знаєте, речей, котрі в результаті потім дають хороший фінансовий результат. І я вже, якби, можливо, і перескочив, бо блок економічний ми можемо говорити пізніше, так? Але, власне, все так повинно побудовано, повинно бути так, таким чином. Ну, це дуже просто. Держава нам довірила в управління лісовий ресурс або землі лісового фонду. І наше завдання – це є ефективне управління, яке раціональне управління, яке дасть ефект держави. Бо держава що? Держава хоче з цього отримати максимальний прибуток. Тобто має бути екологічна складова – це ліс, який ми маємо залишити. А друге – це економічна складова, тому що держава хоче з цього отримати прибуток. І, власне, крім того, ще існує соціальне питання. Люди, котрі проживають, вони теж хочуть користати із тих дарів лісу. Це ж, ви розумієте, і відпочинок рекреаційні зони, це і продукція деревна, яка служить, яка, так би мовити, товари народного споживання, які є, які люди потребують. І це наше основне завдання. І тому сьогодні ми, як показали, наприклад, наші цифри, доволі успішно ми працюємо, які служать прикладом для цілої України. Пане Петре, я побачила ті цифри і була вражена. Якщо ви маєте на увазі ті цифри, сплачені вами податки і збори у першому кварталі? Так, пані Олено, я вам скажу, я перепрошую, що я так перебуваю дуже емоційно. Чому? Тому що це емоційне, бо це емоційне рішення було наших керівників лісогосподарських підприємств. Вперед навіть заплатити сьогодні державі податки. Не просто те, що ми, належиться нам сплатити. Це, як кажуть, святий обов'язок. Але ми і вже заплатили вперед державі, бо ми чітко розуміємо, що держава сьогодні, уряд сьогодні потребує коштів, бо наведення бойових дій для того, щоб перемогти окупанта. І нашим девізом сьогодні є, кожна зароблена гривня – це є куля для окупанта, а кожна сотня – це є снаряд для окупанта. А кожна тисяча – це день ближчий до перемоги, це менше смертей. Це беззаперечно. Дійсно, розуміємо, пане Петре, що ця економічна складова, вона завжди була актуальна. А зараз ми всі дякуємо Збройним силам, безмежно дякуємо, але розуміємо, що без цієї економічної складової ми не можемо навіть мріяти, а ми всі мріємо про перемогу, і це дуже велике значення має. Якщо ви озвучите в цифрах про ті відсотки і ті цифри сплачених податків, бо розуміємо, що це зараз дуже важливо. І буду вдячна, якщо поясните, за рахунок чого вам вдається все ж таки утримувати такі показники. Оце є, власне, якщо, давайте я почну з останнього, за рахунок чого? За рахунок впровадження самих нових технологій. Тому що ці технології дозволяють, не просто, скажу, дивіться, просто звичайний відкритий сінець із відкритою кореневою системою. Ти його посадив. Прийметься, не прийметься.
не прийнявся, знову ти мусиш платити гроші людям, бо це ж дар, ну, людина на роботі, треба платити, так? І знову витрачаєш якісь там паливно-мастильні матеріали, інші, поки, ну, це, доповнюєш, навіть на вирощення цього сінця, це теж кошти. А ця технологія дозволяє мінімізувати оці витрати, якби на це. І інші технології також, от дивіться, по догляду. Догляд, ви розумієте, от ми посадили рядочок, посадили ще один рядочок, це міжрядя 4 метри. Те, що ти посадив, наприклад, з відкритою кореневою системою, це якийсь час є адапція, адаптивний період, коли вона мусить прийнятися в лісовому середовищі. А те, що росте між рядком, дуже швидко росте. Всякий там ожинник, верба, береза, такі інші другорядні, нецінні абсолютно породи. І вони затіняють, якби, нашу головну породу, яку ми посадили. Це потрібно робити догляд. І це ми робили до тих пір вручну. Людина раніше це робили сокирами, а пізніше вже придбали такі, якби, машини, називаються секори, і де вручну людина так як трімер, так, який десь з ножами, і це вирізається все. В день вона може зробити там 20 сотиків, чи 15, чи 20 сотиків вручну. А ми зробили машину, котра сьогодні дозволяє одна людина це зробити 1,5, а навіть і 2 гектара в день. Тобто ви уявляєте собі, яка продуктивність праці. І справді людина так не зробить, як машина. І тому, от, власне, завдяки впровадженню таких новітніх технологій, які дали можливість нам зоптимізувати нашу витратну частину, дали такий хороший результат на виході. І справді ми за 3 місяці біжучого року сплатили 155 мільйонів. На сьогодні 220 мільйонів в бюджет. Це реально колосальні гроші. Минулого року ми заплатили майже 500 мільйонів податків. За рік? За рік, майже. А цього року не це. І тому сьогодні ці напрямки діяльності, які ми сьогодні здійснюємо, ми ні одного дня, до речі, ні однієї людини, це я зі цієї відповідальності заявляю, від початку війни ми не зупинили своє дня, не зупинили. Нас люди не ходили в відпустки, ні вимушені, не вимушені. Кожен день люди були на роботі. І це є основне завдання. Ми сьогодні розуміємо, що людей треба задіяти, все має працювати, і держава має отримувати якийсь дохід. Я вам скажу, що із цих податків в місцеві бюджети отримали 40 мільйонів. Уявляєте собі, 40 мільйонів місцеві бюджети. І в багатьох куточках нашої області, де розміщені наші підприємства, вони, власне, є основними бюджетоутворюючими, наповнювачами бюджету, от місцевих. І ще такий момент, от ви згадали про працівників, що постійно працюють. Я ще звернула увагу, що середня заробітна плата майже 31 тисяча. Це не одруг? Це так і є? Це правда є. У нас зарплата, ми таким чином, ми проводимо свою діяльність в прозорій площині. Реально. Ми сьогодні, щоб людина нічого там не приходив в ліс і нічого не придумував, ось тобі така зарплата. І це є основна вимога. Тому що сьогодні ми всі хочемо в Європу йти, бо там хороші європейські зарплати. Наші громадяни їдуть на заробітки в Європу. А у нас вузька спеціалізація. Якщо ми сьогодні розгубимо своїх спеціалістів, бо, ну, справді тих людей, які виконують просту роботу, там, ну, образно кажучи, копаючи там якийсь рів чи інші речі, це є одна категорія людей. А у нас спеціалісти. У нас люди вчаться. І насправді зараз ми працюємо над тим, нас без освіти людей просто немає. Тому що він є, це навчена людина, так як військовий, так він вміє воювати, і сьогодні ми перемагаємо. Так само от на фронті. А в нас свій фронт, економічний фронт, де чи лісогосподарський, де, значить, у нас також люди мають бути всі освічені, і вони мають отримати гідну зарплату. І від цієї зарплати ми сплачуємо абсолютно, бо це ми державне підприємство. Ну, чим вища зарплата, тим більше відрахування, податки, знову ж таки. ЄСВ, ми одного ЄСВ тільки 30 мільйонів заплатили. Єдиного соціального податку. Тобто це речі, які сьогодні мають бути теж прикладом послужити для всіх інших. Бо ми справді деколи чуємо про це. А в нас там доріг немає, а в нас погана медицина, а в нас там освіта погана.
всі нарікають на державу. Я їм всім кажу, ти скільки заплатив державі? От ти вимагаєш від держави, а ти туди що поклав? Я теж моїм таким любимим прикладом є, каже, всі би хотіли їсти суп, але в баняк нічого не класти. Дорогі мої, в баняк треба класти, якщо ти хочеш хороший суп з'їсти, туди мусиш щось покласти. Не буде по-іншому. Якщо ми хочемо мати сильну, процвітаючу державу, друзі, треба платити податки. От і все, що можу сказати. Не уникати їх. А ми як державне підприємство можливості взагалі не маємо і навіть немає потреби. Бо, знаєте, раніше ж було, зараз справді імідж лісівника абсолютно міняється, люди починають пізнавати, бо, знаєте, різні кривотолки були, або були зацікавлені особи на це, та, от, там лісівників там, не зовсім на це, правильно вони працюють. То я вам скажу, ми сьогодні абсолютно є прозорі, все, будь-хто може прийти подивитись, і все інше, але основним критерієм є – що отримала на це держава? Держава отримала за 3 місяці 155 мільйонів. Так, люди в нас отримують високу зарплату і будуть отримувати іще більше. Вони є гідні того. Якщо ми бачимо з екранів, як голими руками спиняють танки, який дух українця, сьогодні він заслуговує найбільше, що може бути. І завдання кожного керівника – не говорити пафосні речі. А от біля тебе є Іван Петро Василь. Покажи, як ти за нього задбав. От ти заплатив зарплату, він також має сім'ю, має дитину, яку треба зранку ту булочку до школи купити, ту шклянку молока чи ту книжку, то все. Він має за це, він не має думати, бо як він почне думати, де йому гроші взяти, повірте мені, таких результатів не буде. Тому сьогодні ми ці речі, рентабельність нашого виробництва, щоб ви не почули, найвища в Україні. Сьогодні зарплата найвища в Україні. Сплачуємо теж не це. І маємо прекрасні результати, тому що інакшому випадку до нас би не їхали переймати цей досвід. До речі, минулого року в нас дуже багато було областей, які приїжджали, ми вже чесно змучилися приймати. Бо ми готові ділитися тими досвідом, навичками. Це не проста справа, знаєте, поставити завод, оцю лінію, яку ми поставили лінію для вирощення сінці із закритої кореневої системи італійського виробництва фірми Урбінаті. І це не просто, це машина, а є люди, і вони мають бути навчені. Вони мають ще отримати, є книжка, ти б почитала там інструкцію, все. Але ти мусиш, знаєте, от відчути, як воно має бути. Тобто ти отримати маєш досвід, навички, і тоді вже вони, як кажуть, в народі кажуть, набити гуль, і тоді ти зрозумієш, як правильно працювати. І сьогодні ми вже вийшли на такий рівень, що маємо дуже хороші результати, з якими ми ділимося, яка із своїми колегами, і хочемо, власне, щоб такі результати були по цілій Україні. І мрія моя особисто, щоб весь світ їхав до нас. А, до речі, скажу вам ще одну таку річ. Ми, власне, самі нові такі, бо ми так, і машини, лісопродовольчі технології застосовуємо. Бо тут ще один блок, мені, повірте, за 20 хвилин чи півгодини це неможливо розказати. Але я так просто скажу, ми, які в світі є зараз нові технології, навіть машини, які ми купуємо, це саме от ми купуємо там, в Фінляндії машини, це номер один по виробництву техніки в світі. Номер один. Для заготівлі лісу? І для заготівлі лісу, і для посадки лісу. Також Фінляндія номер один. Ну, щоб ми всі знали. І ми, власне, такі новинки, ми їх заключаємо контракти, купляємо і впроваджуємо в себе. Я в свій час, моє ім'я Петро, я на Петра в липні кожного року, у мене така була традиція, але це раніше було, я їздив в Йорданію, є місто Петра, так називають, ну, символічно. І його збудували ще за часів Римської імперії, не до Римської імперії, збудували стародавні Набатеї. Це коли рим'яни завоювали Йорданію, вони 30 років жили, не знали, що існує таке місто, повністю з функціонуванням, з водопостачанням, каналізацією, з амфітеатрами, зі всім. Місто ціле. І вони 30 років жили і не знали. Це в горах, там такі вузькі дуже прохід, бо такі дійсно вузенькі. І як вони це зробили? Виявляється, ті набатейські купці, які їздили по світі, торгували по світі, вони десь побачили щось прогресивне в світі, вони тут же приїжджали і впроваджували в себе.
І вони зібрали оце краще, що тільки може бути, і тому в них така була висока цивілізація. То ми йдемо за принципом стародавніх набатеїв, чи навіть японці також збирали, з чого починала Японія. Самі новітні технології збирали, все, сьогодні це передова країна. І такий принцип використання, це є дуже добре, і ми охоче ділимося зі всіма, бо вже маємо результати. От, пане Петро, то з Йорданії повернемося, поки на Хмельниччину, ще про публічне користування. Розкажіть, будь ласка, що це задля чого? Дивіться, держава нам довірила в управління землі лісового фонду. Не ліс, як всі думають, просто ліс. Ні, землі. На ньому, на цій землі росте ліс, лікарські трави, ягоди і все інше. Це треба також загосподарити. Тобто не просто взяти ліс заготовити, бо це найпростіше. Людина, котра вміє оце зробити, знаєте, от що створило Америку? Америку створила упаковка. Як ти вмієш з-під ніг не ходити по цьому, по грошам, а це підняти і запакувати в упаковку, це вже велика справа. Але ми йдемо далі. Ми зареєстрували торгові марки і розкручуємо це все як екологічно чистий бренд. Тобто воно вирощено в лісі. І мед, до речі, бачила теж в лісі, так? І мед, і нас дуже багато є. До речі, ми перші в Україні відкрили інтернет-магазин, лісовий магазин, Хмельницький лісовий інтернет-магазин. От забуваєте в Гуглі, і зараз ви можете побачити каталог продукції, яка виробляється нашими підприємствами. Це дуже гранично просто. І, власне, така продукція, вона має служити людям, тому що ми служимо людям от своєї праці. І ця продукція є абсолютно екологічно чиста і на здорова в сенсі споживання для людей. І ми хочемо, щоб ця продукція була приносила власне здоров'я людям, радість, задоволення і служила людям. І в нас велика вже лінійка сьогодні, навіть і ми для своїх воїнів напереду, ми вже робимо спеціальні такі супові набори, сухі, да? Ти висипав на кип'яток 5 хвилин чи там 10 хвилин, і ти маєш вже готовий борщ. Не кожна господиня зварить такий борщ. Я глибоко переконаний, і ми можемо зробити навіть якусь таку, теж, я думаю, що було б цікаво навіть зробити таку івент, демонстрацію, да? Якби на цей запросити людей, і навіть могли б скуштувати. Я думаю, що такий проект теж можна розкрутити для того, щоб люди ознайомились з тим, що роблять лісівники. Справді, у нас є велика лінійка, і якщо навіть прийти до нас в управління, перед моїй приймальні ми спеціально зробили таку шкляну шафу, власне, вироби. Там і чаї, і меди, і сушені, і шипшина, грубина, і лікарські трави. Ну, перелік, надзвичайно, є великий. Ось, тобто, лозунг є такий, не лісом єдиним, от і все, що є. Моє кредо таке, яке я намагаюся донести своїм колегам, кожен метр квадратний землі, який дала нам держава в управління, має приносити державі дохід і користь людям. Оце наше завдання. А от зараз, до речі, в державі кілька таких програм реалізовується задля недопущення продовольчої кризи. То те, що ви озвучили, це теж, можна сказати, частина. Ну, велика частина, тому що навіть на розсадниках лісових у нас, де вирощуються лісові культури, ми в міжряді садимо, власне, городні нецес, з яких потім виготовляємо цю продукцію. Ці борщі, супи і все інше. На завершення ще окресліть, будь ласка, такі пріоритетні напрямки розвитку лісового господарства в нашому краї от на найближчу перспективу, а ну таку далі ви вже окреслили, але буду вдячна на завершення. Дивіться, значить, знаєте, що таке ближче, що таке коротка, що таке довга перспектива. Якщо є в тебе кошти, ти можеш подивитися, які є технології в світі, можеш їх впроваджувати. Ну, може, ти б хотів, але нема стільки можливостей фінансових. Тому ми працюємо зараз, якби і пишемо такі програми і інші, для того, щоб держава створювала такий спеціальний клімат, щоб була державна програма по підтримці, де можна було. Ми не хочемо, щоб держава нам щось давала. Ми хочемо, щоб були створені умови для розвитку таких речей. Тому що ми хочемо багато впровадити технологій, а не завжди є можливість якби фінансова. Які напрямки діяльності, вони є пріоритетними? Ну, вони, розумієте, ліс – це довгий проєкт, справда. Він довгий проєкт, ліс росте порядка 100 років. І сьогодні ці технології, які покликані, дивіться, я скажу так, 100 років росте, наприклад, дуб, там 110 років.
І в діаметрі може бути завдяки традиційним технологіям там 40-50 сантиметрів і все інше. При тих нових технологіях, ну, мають, сподіваюся, він має бути вже у 80 років, 70, вже такий 10 такого діаметру. Uh-huh. Тобто ми сьогодні працюємо над можливістю отримати високотоварну деревину. Ми, і це дасть можливість якій державі от створити такий величезний фонд надходження із значить, вирощування лісу. Важлива ця технологія, значить, це є першим ділом, це є відновлення чи відтворення лісів, чи створення лісів, це його захист, це однозначно. Так? Ну і в процесі діяльності це застосування природощадних технологій, бо це дуже важлива річ є, і в нас спеціально є вже придбані машини, які дозволяють це робити. І мало того, ці машини дозволяють не просто вести ощадно, проводити лісогосподарські заходи. Це дає можливість безпеки наших робітників, які задіяні на тих роботах, а вони є особливо високого ризику. Дуже багато є різних випадків. І, власне, ці машини дають можливість нам захистити свою людину. Да, вона дорога, ця машина, так, дорога вона. Так важко її придбати. Але ми для того, кажу, є на тих призначені на тих місцях, що ми повинні про ці речі всі дбати. Якщо щось нам не виходить, чи є, немає можливості, ми стараємося звертатися до наших народних депутатів. До речі, наші хмельницькі народні депутати ефективно працюють. Дуже хороша в нас співпраця є сьогодні з начальником військової адміністрації, який теж з розумінням і до всього, значить, допомагають в розвитку нашого лісового господарства в області. Ну, це абсолютно, знаєте, величезна така опора чи підпора, як ми називаємо, або правильно, це співпраця, бо це нормально, коли кожен на своєму місці, незалежно на якому ти кріслі сидиш, творити от, власне, такий єдиний організм, який працює на благо нашої держави, на благо нашої перемоги. Бо це, ну, важливі речі. Сьогодні ми багато таких речей робимо. Ми будемо розвивати ще багато напрямків. Пане Петре, я думаю, після нашого з вами спілкування взагалі охочих стати лісівниками точно збільшиться. А це важливо, це є Богом обрана професія, тому ти даєш життя. Я вже сьогодні говорив це, але ще раз повторюся. Ми вирощуємо ліс, ліс дає кисень, киснем дихають всі люди, отже ми даємо життя. Ми даємо життя. І щоб всі розуміли, ліс – це живий організм. Справді, і ви, напевно, чули, такі були і передачі, і це є наукою доведено, коли ти з любов'ю, ніжно ставишся до дерева, воно краще росте. Воно є гарніше, і воно чує тебе. Пане Петре, я дякую вам за участь у нашій програмі і взагалі за такий настрій, який ви сьогодні подарували, про лісові господарства, про те, як вони підтримують економіку нашого краю і держави, ну, власне, і наближають перемогу нашої країни у цій жорстокій війні. Про це ми говорили із начальником управління Хмельницького обласного лісового та мисливського господарства Петром Пишком. Дякую, пане Петре, і разом до перемоги. Я вам дякую, дякую всім, хто слухав. І хто ще буде слухати, і хто прийде. Дякую. Всього доброго. Слава Україні. Героям слава.